Розділ 15. ЖОН дред купує, що йому треба. Невдовзі після цього, щось о третій годині, вулицею Мовтар випадково проходив курфейрак у супроводі Боссюе. Сніг падав дедалі густіший і вкривав землю. Курфейрак сказав Боссюе, Як подивишся на ці пластівці, то можна подумати, ніби на небі справжній мор білих метеликів. В цей момент Боссюе побачив Маріуса, що йшов у напрямі застави і мав якийсь незвичайний вигляд. О. вигукнув Боссюе. Маріус. Я теж бачив його, сказав Курфейрак. Але не будемо підходити до нього. Чому? Він заклопотаний чимось. Чим? А ти не бачиш хіба який в нього вигляд? Який? Людини, що йде зерцем за кимось. Це правда, сказав Босюе. Ти глянь, які в нього очі. Але ж за яким чортом він іде слідом? За якоюсь бабою в капелюшку. Він закоханий. Я не бачу тут ні баби, ні капелюшка. Зауважив Босюе. Сам поглянь на вулиці жодної жінки. Курфейрак придивився і скрикнув Він стежить за чоловіком. І справді, кроків на двадцять поперед Маріуса йшов чоловік у кашкеті з сивою бородою, яку вони встигли розгледіти, дарма що бачили його в спину. На чоловіку було занадто велике для нього зовсім нове пальто. І жахливі, обшарпані штани, аж чорні від грязі. Боссюе засміявся. Що це таке? Це? перепитав курфейрак. Це поет. Поети люблять носити штани торговців кролячими шкурками, а пальто пері у Франції. Подивимось, куди йде Маріус? запропонував Боссюе. Підемо, може, слідом за ним, га? Боссюе. зойкнув курфейрак. «Орлезмо! ви надзвичайна скотина. Переслідувати чоловіка, який переслідує іншого. І вони повернули назад. Маріус побачив Жондрета, що йшов вулицею Мофтар, і стежив за ним. Жондрет ішов уперед, не підозрюючи, що за ним стежать. Потім він звернув з вулиці Мофтар, і Маріус побачив. Як він увіходив в одну з найжахливіших халуп на вулиці Грасьє. Пробувши там з чверть години, жондрет повернувся на вулицю Муфтар і зайшов до залізної крамниці, яка була тоді на розі вулиці П'єра Ломбара. Через кілька хвилин він вийшов звідти, несучи в руках велике долото з білим дерев'яним держаком, а потім сховав його під пальто. Потім, навпроти малої дворянської вулиці, він повернув ліворуч і швидко дійшов до вулиці малого банкіра. Вечоріло. Сніг, який був ущух на хвилину, знову падав. Маріус не пішов слідом за Жондретом, а притаївся за рогом вулиці малого банкіра, як і завжди безлюдної. І це вийшло на краще. Бо, наблизившись до муру, біля якого Маріус бачив бородача і патлатого, Жандрет озирнувся, переконався, що його ніхто не бачить і за ним не стежить, переступив через мур і зник. Пустир за муром межував з заднім двором каретника, що давав у найми колись екіпажі, зажив поганої репутації, збанкрутував, але мав ще кілька старих екіпажів під повітками. Маріусові спало на думку, що, користуючись відсутності жондрета, йому слід було повернутись додому. До того ж, мадам Бюргон, ідучи мите посуд, зазвичай зачиняла двері будинку вже смерком. Ключ свій, Маріус віддав поліційному інспекторові, отож йому доводилось поспішати. Настав вечір. На горизонті і в усьому безкрайньому просторі. Була єдина освітлена сонцем точка місяць. Червоний він сходив за низьким куполом Сальпетрієра. Петрієра. Маріус поспішив до будинку No5052. Коли він дійшов до нього, вхідні двері були ще відчинені. Маріус навшпиньки піднявся по сходах і попід стіною коридору прослизнув до своєї кімнати. Ми пам'ятаємо, що по обидва боки коридору йшли кімнати, які тепер були незаселені і стояли порожні. Мадам Бюргон мала звичку двері їх залишати відчиненими. Проходячи повз одну з таких кімнат, маріус, здалось йому, побачив у ній чотири нерухомі голови, ледве побілені світлом умираючого дня, що падало крізь віконце. Маріус і не намагався вдивлятись, не бажаючи, щоб його побачили. Йому пощастило добратися до своєї кімнати без шуму і непоміченому. Маріус прийшов вчасно. За хвилину він почув, як виходила мамбугон і як зачинялися двері. Розділ шістнадцятий, де читач знайде пісеньку на англійський мотив, модну в 1832 році. Маріус сів на ліжко. Було приблизно пів на шосту. Тільки півгодини відділяли його від очікуваних подій. Він чув, як стукає кров у його жилах. Так чуємо ми цокання годинника в пітьмі. Він міркував про подвійний рух, який відбувався тепер у темряві, з одного боку просувався вперед злочин, з другого правосуддя. Маріус не боявся, але не міг без деякого трепету думати про те, що мало статись. Як і кожному, кого раптом захоплює якась незвичайна подія, весь цей день здавався йому сном, і тільки відчуття холоду. Від двох стальних пістолетів у кишенях доводило Маріусові, що він не марить. Сніг уже не падав, місяць дедалі більше звільнявся з туману, і світло його, мішаючись з білим відблиском снігу, надавало кімнаті якогось смеркового вигляду. У норі жондретів світилося. крізь дірку у перегородці. Маріус бачив мерехтіння червоного світла, яке здавалось йому кривавим. Очевидно, давала його не свічка. У ж не почувалося жодного руху, ніхто там не говорив і ніби не дихав. В їхній кімнаті панувала глибока крижана мовчанка, якби не те мерехтіння, можна було подумати, що поруч могила. Маріус тихо роззув чоботи і поставив їх під ліжко. Минуло кілька хвилин. Маріус почув, як повернулися на завісах вхідні двері. Потім на сходах загули важкі, швидкі кроки, пролунали по коридору, клямка дверей Вертепа з шумом піднялася. То повернувся Жондрет. У ту ж мить почулося кілька голосів. У мансарді, значить, була вся родина, тільки у відсутності хазяїна вона мовчала, як у відсутності вовка мовчать вовченята. Це я, сказав Жондрет. «Добрий вечір, тату. писнули дочки. Ну, спитала мати. Все йде, як з маслом, відповів жондрет. Але у мене до чорта промерзли ноги. А, оце добре, що ти прибралась. Мусиш викликати довір'я. Я зібралась виходити. Ти не забудеш нічого, що я сказав тобі, і все зробиш як слід? Будь спокійний. Річ у тому, почав Жондред, але не скінчив фрази. Маріус почув, як він поклав на стіл щось важке, ймовірно, куплене ним до лото. А ви тут їли? спитав Жондред. Так, відповіла його дружина. Я дістала три великі картоплини та солі. І спекла їх. Добре, схвалив жонред. Завтра я поведу вас пообідати зі мною. Буде качка з усіма додатками. Ви пообідаєте, як Карл десятий. Все йде гаразд. Потім, стишивши голос, він додав Мишоловка відкрита. Коти тут. Він стишив голос ще більше і сказав Поклади оце на вогонь. Маріус почув шурхіт вугілля, яке перегрібали щепцями або якимось іншим залізним приладом. Ти намастила салом завіси на дверях, щоб вони не репіли. Вів далі жондрет. Намастила. Котра тепер година. Незабаром шість. Половину недавно пробило на сен «А, А, чорт. мовив Жондрет. Малим треба йти караулити. Гей ви. Ідіть сюди і слухайте. За перегородкою зашептали. А бугон пішла? знову голосно спитав Жондред. Так, відповіла мати. І ти певна, що сусіда нема? Він не повертався вдень. А зараз ти сам знаєш, десь обідає. Ти певна? Певна. Однаково не зашкодить піти до нього і подивитися, сказав Жондред. Візьми свічку, доню, та піди туди. Маріус став навкарачки і тихо поповз під ліжко. Не встиг він притаїтися там, як крізь шпарки в дверях його кімнати блимнуло світло. Тату. пролунав голос. Він пішов. Маріус упізнав голос старшої дочки. А ти увійшла в кімнату? спитав батько. Ні. Але ключ у дверях значить, його нема вдома. Війди все ж таки. крикнув Жондрет. Двері відчинилися, і Маріус побачив у себе в кімнаті старшу дочку з свічкою в руках. Вона була вдягнена, як і ранком, тільки при цьому освітленні здавалась ще страшнішою. Дівчина пішла просто до ліжка, і на мить Маріус відчув невимовну тривогу. Але над ліжком висіло дзеркало, яке й привабило її. Ставши навшпинки, вона розглядала себе. У сусідній кімнаті чути було пересування чогось залізного. Дівчина пригладила волосся рукою і всміхнулася до себе в дзеркало, наспівуючи своїм надтріснутим, могильним голосом цілий тиждень із ним ми жили і любились. Та й короткі ж хвилини, як станеш кохати, швидко тиждень минув, і ми з ним розлучились без кінця час кохання повинен тривати. Без кінця він повинен тривати. Маріус тремтів йому здавалось неможливим, щоб вона не чула його дихання. Дівчина пішла до вікна і глянула в нього, проговоривши своїм напівбожевільним виглядом. Який гидкий Париж, коли він одягає свою нічну сорочку. Потім вона повернулась до дзеркала і знову почала робити перед ним гримаси, дивлячись на себе en face», тобто в профіль. Ну. крикнув їй батько. Що ти там робиш? Зазираю під ліжко та під меблі, відповіла вона, продовжуючи чепурити свою зачіску. Нема нікого. Дурепа. Заричав батько. Іди зараз же сюди і не гаймо часу. Іду, іду, відповіла вона. У цьому закаморку ні на що не маєш часу. Дівчина заспівала Покидаєш мене ти, щоб слави здобути, і я знатиму серцем про кожен твій крок. Вона кинула останній погляд у дзеркало і вийшла, зачинивши за собою двері. Незабаром Маріус почув у коридорі кроки босих ніг дівчат і голос батька, який гукав їм услід. Будьте ж уважні, одна з боку застави, друга на розі вулиці Малого банкіра. Ні на хвилинку не втрачайте з ока дверей будинку, і як тільки помітите щось підозріле, зараз же на всі заставки сюди. У вас є ключ, щоб увійти. Карауль його боса на снігу, пробурчала старша. Матимете завтра червоні шовкові ботинки, обіцяв батько. Дівчата зійшли вниз по сходах, і за кілька секунд стукіт вхідних дверей сповістив про те, що вони вже на вулиці. У будинку лишилися тільки Маріус та Жондрет, і, може, ще ті таємничі істоти, яких Маріус неясно бачив за дверима незаселеної кімнати. Розділ 17. Як ужито п'ятифранкову монету Маріуса? Маріус вирішив, що йому треба знову зайняти свій спостережний пост, і за одну мить з властивою його вікові спритністю був уже біля отвору в перегородці. Він глянув туди. Кімната Жондрета мала якийсь дивний вигляд. І Маріус зрозумів тепер причину поміченого ним незвичайного світла в ній. У поєржавілому свічнику горіла свічка, але то не вона освітлювала кімнату, освітлювала всю комірчину досить велика жаровня, повна горящого вугілля, що стояла в каміні. Цю жаровню ще зранку приготувала дружина Жондрета. Вугілля палало, жаровня була червона. Синій вогонь у ній дозволяв бачити куплене жондретом на вулиці П'єрломбар Долото, яке лежало на вугіллі і жарилося до червоного. У кутку біля дверей, неначе навмисно приготовані, виднілися дві купи купа брухту і купа мотузок. Для людини, яка не знала, що тут готується, вся ця картина могла здатись або дуже зловісною, або дуже звичною. При такому освітленні вертеп скидався більше на кузню, ніж на пекло, але жондрет у цьому світлі скидався більше на демона, ніж на коваля. Від вугілля пашіло таким жаром, що свічка на столі топилася з оберненого до жаровні боку. На каміні стояв потайний ліхтар, вартий діогена, який зробився картушем. Через те, що жаровня стояла в каміні, то весь чад ішов у димар, і тому в кімнаті не пахло димом. Крізь вікно кидав у червону палаючу мансарду своє бліде світло місяць, і поетична уява Маріуса, який і в такий рішучий момент залишався мрійником, малювала собі думку неба, що змішується з жахливими снами землі. Свіже повітря, проходячи крізь розбиту шибку, допомагало чадові розвіюватись, а жаровні ставати непомітною. Барліг Жондрета, як ми казали, описуючи хатину Горбо, був чудовою сценою для якого небудь лихого вчинку і рамкою для злочину то була остання кімната в найбільш ізольованому будинку на найбезлюднішому бульварі Парижа. Якби пасток не існувало, їх неодмінно вигадали б саме там. Вся ширина будинку і ціла низка незаселених кімнат відділяли цей вертеп від бульвару, а єдине вікно в ньому виходило на пустирі, оточені мурами та парканами. Жондрет запалив люльку, сів на продавлений стілець і почав курити. Його дружина говорила йому щось. Якби Маріус був курфайраком, тобто людиною, що сміється в усяких обставинах, він засміявся б, побачивши жінку жондрета. На ній був чорний капелюшок з перами, схожий на капелюхи Герольдів при коронуванні Карла X, величезна картата шаль поверх в'язаної спідниці, і чоловічі черевики, якими ранком погребувала її дочка. Цей туалет і спричинився до зауваження Жондрета. А, оце добре, що ти прибралась, мусиш викликати довір'я. Сам Жондрет і досі був у подарованому паном Лебланом новому, занадто широкому для нього пальто, і костюм його звертав на себе увагу тим контрастом між пальтом і штанами, що, на думку Курфейрака, становив ідеал поета. Раптом Жондрет підніс голос. До речі, ось що спадає мені на думку. В таку погоду він приїде візником. Засвіти ліхтар і піди з ним униз. Ти стоятимеш там за дверима. Як почуєш, що фіакр зупинився, зараз же відчиниш двері. Наш благодійник зайде. Ти світитимеш йому на сходах і в коридорі. А коли він зайде в кімнату, швиденько збіжиш на вулицю. Заплатиш візникові і відпустиш його. А гроші? спитала дружина. Жондрет пошукав у кишені штанів і дав їй п'ять франків. Звідки це? здивувалась вона. Цього монарха дав сьогодні ранком сусід. А знаєш, треба сюди ще два стільці, додав він. Навіщо? Щоб сидіти. Маріус відчув, як його обсипало морозом. Коли жінка спокійно відповіла Ну що ж, я візьму їх у сусіда. Вона рвучким рухом відчинила двері і вийшла в коридор. Маріус не мав часу злізти з комода, добратись до ліжка і сховатись під ним. Візьми свічку. крикнув Жондрет. Вона мені перешкоджатиме, відповіла жінка. Я ж нестиму два стільці, та й місяць світить. Маріус чув. Як важка рука її навпомацьки шукала в темряві ключ у його дверях. Нарешті двері відчинилися. Він, остовпівши від хвилювання, прикипів до місця. Жінка ввійшла місячний промінь пробивався крізь віконце мансарди і світлою стежкою лежав між двома широкими смугами тіні. Одна з таких смуг цілком укривала стінку. До якої толився Маріус. Жінка підвела очі і, не побачивши Маріуса, взяла два стільці. У нього й було тільки два, і вийшла. Двері з грюкотом зачинились за нею. Ось стільці, сказала вона, увійшовши до себе. А ось ліхтар, промовив її чоловік. Іде швиденько. Вона зараз же пішла, і Жонтрет. Залишився сам. Він поставив стільці по обидва боки стола, перевернув долото на жаровні, поставив перед каміном старі ширми, які закрили жаровню, пішов у куток, де лежала купа мотузок, і, нахилившися, немов розглядаючи щось. Тільки тоді розібрав маріус, що це зовсім не безформна купа, а дуже добре зроблена мотузяна драбина з дерев'яними щаблями, і двома гаками, щоб чіпляти її. Цієї драбини і кількох великих, масивних залізних інструментів, що лежали за дверима серед брухту, не було там уранці. Їх, очевидно, принесли до Жондретової халупи вдень, коли маріус був відсутній. Це ковальські інструменти, подумав маріус. Якби Маріус був трохи досвідченіший у питаннях такого роду. Він зрозумів би, що це не ковальські інструменти, а впізнав би в них прилади, призначення яких розбивати замки, виважувати двері і так далі, а також знаряддя вбивства, відомі серед злочинців під зловісними назвами Жало і «різь». Камін і стіл з двома стільцями стояли якраз проти маріуса. Після того, як жаровню сховали, кімнату освітлювала лише свічка кожен черепок на столі або на каміні кидав довгу тінь. Тінь від розбитого горщика з водою закривала половину стіни. У кімнаті панував якийсь загрозливий, огидний спокій, почувалось очікування чогось страшного люлька Жондрета погасла, вірна ознака заклопотаності. І він сів знову. Свічка підкреслювала жорстокі вугли його розумного обличчя. Подекуди він насуплював брови і робив рвучкі жести правою рукою, немов відповідаючи на якийсь власний похмурий монолог. Під час однієї з таких понурих реплік самому собі він похапливо висунув із стола шухляду, взяв звідти. Захований довгий кухонний ніж і спробував лезо його на своєму нігті. Потім він поклав ніж назад і засунув шухляду. Маріус із собі видобув з правої жилетної кишені пістолет і зарядив його. Пістолет, коли його заряджали, видав ясний, сухий звук. Жондред здригнувся і наполовину підвівся з стільця. Хто там? закричав він. Маріус затаїв подих. Жондрет послухав трохи, а потім засміявся, кажучи. Ну, й дурний же я, сказав він. Це ж тріщить перегородка. Маріус не випустив пістолета з руки. Розділ 18. Стільці Маріуса стоять один проти одного. Раптом шибки віконця задеренчали. То меланхолійно дзвонив далекий дзвін на церкві Сен Медар. Пробило шосту. Кожен удар Жондрет супроводив кивком голови, а після шостого зняв пальцями нагар свічки. Потім... Він почав ходити по кімнаті, прислухався, чи не почує чого в коридорі. Знову ходив, знову прислухався. Аби прийшов, буркнув він, підійшовши до стільця. Не встиг Жондрет сісти на нього, як двері відчинилися. Відчинила їх його дружина, яка залишалася сама в коридорі, кривлячи жахливу, але, на її думку, люб'язну гримасу. Освітлювано знизу світлом, що виходило з щілини в потайному ліхтарі. Увіходьте, пане, мовила вона. Увіходьте, благодійнику мій. повторив, схоплюючись стільця жондрет. У кімнату увійшов пан Леблан. Ясний вираз лежав у нього на обличчі, і це надавало йому надзвичайно поважного вигляду. Він поклав на стіл чотири луїдори. Пане Фабанту, сказав він, ось вам за квартиру і на перші потреби. А далі побачимо. Нехай Бог поверне їх вам сторицею, щедрий мій благодійнику. сказав Жондрет і, підійшовши до дружини, шепнув Відпусти візника. Поки чоловік її впадав коло пана Леблана і запрошував його сісти, жінка зникла з кімнати. За хвилину вона повернулась. І сказала йому на вухо Готово. Сніг, що падав з самого ранку, лежав таким глибоким шаром, що не чути було ні як під'їхав, ні як від'їхав фіакр. Пан Леблан уже сидів. Жантрет сів на другому стільці проти нього. Щоб краще бачити сцену, що відбувалася потім, нехай читач уявить собі морозну ніч. Вкриті снігом пустирі сальпетрієра, білі під світлом місяця, мов безмежний саван, червонувате, як у нічника мерехтіння ліхтарів, що ледве освітлювали ці трагічні бульвари з довгими рядами чорних берестів, цілковито відсутність прохожих може, на чверть ліє кругом, мовчазну, жахливу, темну хатину горбо серед цих пустирів. І Цього мороку Обширу мансарду освітлено свічкою, а в цьому вертепі за столом двох людей пана Леблана спокійного і Жондрета з усмішкою на устах і страшного. В кутку вовчицю матір Жондрет, і за перегородкою Маріуса, який, невидимий ніким, з пістолетом у руці стояв, не кажучи жодного слова. Стежачи за кожним рухом, Маріус, треба сказати, відчував обурення, а не страх. Він стискував ручку пістолета і був спокійний. Я зупиню цього негідника коли схочу», – думав він. Він знав, що десь неподалеку ховаються поліцаї, які чекають умовного сигналу і готові зробити своє діло. Він надіявся також, що ця бурхлива зустріч жондрета з паном лебланом з'ясує все, що йому цікаво було знати. Розділ 19. Треба звертати увагу на темні кутки. Сівши, пан Леблан зараз же глянув на порожні ліжка. Як почуває себе ваша маленька поранена? спитав він. Погано. відповів жон Дред з надзвичайно сумною і вдячною усмішкою. Дуже погано, шановний мій пане. Старша сестра повела її на перев'язку до лікарні. Ви ще побачите їх, вони скоро повернуться. А мадам Фабанту здається, мені покращало. Вів далі пан Леблан, кинувши оком на дивовижний туалет жінки, що в загрозливій і майже бойовій позі стояла між ним і дверима, немов заступаючи вихід. Вона майже помирає, сказав Жондрет. але мушу відзначити, має силу мужності це не жінка, а бугай. Зворушена таким компліментом, жінка відповіла, манірничаючи, як чудище Ти завжди надто добрий до мене, Жондрет!» Жондрет? повторив пан Леблан. Ви ж, здається, Фабанту. Фабанту. поспішив ствердити Жондрет. Це моє театральне прізвище. І, знизавши на адресу дружини плечима, чого пан Леблан не бачив, він продовжував урочистим. І майже з тим підлесливим тоном. О, ми завжди були дружною парою, з моєю любою бідолашечкою. Та й що залишалось би нам без цього? Ми такі нещасні, дорогі пане, руки в нас є, а роботи нема, бажання скільки хочете, а праці ніякої. Не знаю просто, як улаштовує усе це уряд. Я не якобінець, пане, і не маю нічого проти нього. Але якби я був тими міністрами, слово честі, все було б інакше. Ось вам приклад. Я хотів, щоб мої дочки навчилися робити картонажі. Як, щоб вони стали ремісницями? скажете ви. А так, ремісницями, звичайними ремісницями для заробітку на шматок хліба. Яке падіння, пане благодійнику, який занепад після того, чим ми були колись. На жаль, від часів нашого багатства нам не залишилось нічого, нічого, крім однієї речі, картини, яку я дуже люблю, але якої хотів би позбутись, бо треба ж жити. Так, треба жити. Поки ж Жондрет говорив, говорив, очевидно, досить безладно, зберігаючи проте розумний і проникливий вираз на фізіономії. Маріус підвів очі, і в глибині кімнати. Побачив чоловіка, якого раніше там не було. Чоловік увійшов так тихо, що навіть не чути було, як поверталися на завісах двері, на ньому був в'язаний фіолетового кольору жилет, старий у плямах, приношений, подертий, з дірками на кожній складці, широченні плисові штани і гамаші на ногах. Він не мав сорочки, шия в нього була гола. Руки голі й та татуйовані, обличчя, замазане чорним. Схрестивши на грудях руки, він мовчки сів на ліжку. Перед ним стояв жондрет, і його було ледво видно. Магнетичний інстинкт, який керує нашим поглядом, змусив пана Леблана повернутись майже водночас з Маріусом. Рух подиву, що його він не міг стримати, не залишився непоміченим жондретом. А. -а, -а скрикнув жондрет, застібуючись з задоволеним виглядом. Ви дивитесь на наше пальто, я бачу. Воно до лиця мені, і богу, до лиця. Хто такий цей чоловік? спитав пан Леблан. Цей? перепитав жондрет. Сусід наш. Не зважайте на нього. Вигляд у сусіда був досить незвичайний, але в передмісті сен Марсо багато фабрик хімікалій. І в багатьох робітників можуть бути почорнілі обличчя. Отож вся постать пана Леблана дихала щирим, що не знає страху довір'ям. Вибачте, що казали ви мені, пане Фабанту? спитав він. Я казав вам, пане і дорогий благодійнику, відповів Жондрет, спираючись ліктями на стіл і дивлячись на пана Леблана ніжним і пильним поглядом. Подібним до погляду Боа Я казав вам, що в мене є картина на продаж. Коло дверей почувся легкий шум, у кімнату ввійшов і сів на ліжко позаду дружини Жондрета ще один чоловік. Як і у першого, у нього були голі руки, і ніби маска з чорнила або сала на обличчі. Хоч він буквально прослизнув крізь двері, пан Леблан усе таки помітив його. Не звертайте уваги, мовив жонред. Вони з цього будинку. Я казав, що маю картину. Картину дуже цінну. Та ось подивіться самі. Жондрет підвівся, підійшов до стіни, біля якого стояла дошка в рамі, що про неї ми говорили, перевернув її, але залишив біля стінки. Це справді була якась подоба картини, ледве освітлювана свічкою. Маріус ніяк не міг розібрати, що вона зображала, бо між ним і картиною стояв жондрет. Він бачив тільки якусь мазанину і щось схоже на головну дієву особу, розмальовану кричущими фарбами, як малюють полотна для ярмарку або для ширм. Що це таке? спитав пан Леблан. Робота майстра надзвичайно дорога картина, мій благодійнику. — пояснив жондрет, вона дорога для мене, як мої дівчата, бо з нею у мене пов'язані різні спогади. Але я казав вам і не відмовлюсь від своїх слів, нещастя змушує мене позбутися її. Чи то випадково, чи то починаючи вже непокоїтись, пан Леблан, розглядаючи картину, подивився в глибину кімнати. Там тепер було аж четверо чоловіків, троє сиділи на ліжку. А один стояв біля одвірку. В усіх були голі руки і замазані чорним обличчя. Один з тих, що сиділи на ліжку, заплющивши очі, спирався на стіну і наче спав то був старик, його біле волосся на фоні чорного обличчя справляло страшне враження двоє інших здавались молодими один був бородатий, другий патлатий. Ні на кому з них не було черевиків, дехто не мав навіть туфель. Жондрет помітив, що пан Леблан розглядає цих людей це наші друзі, сказав він. Сусіди працюють з вугіллям і через те брудні грубники. Не звертайте на них уваги, благодійнику, і купіть у мене цю картину, згляньтесь на мої злидні. Я вам продам її недорого. У скільки ви її оціните. Але, зауважив пан Леблан, дивлячись жондретові просто в очі, як людина, що починає стерегтися це ж вивізка якогось шинку, ціна їй три франки. Чи при вас ваш бумажник? лагідно спитав жонт. Я задовольнився б тисячею екю. Пан Леблан випростався, прихилився до стіни і швидким поглядом перебіг по кімнаті. Ліворуч від нього, з боку вікна, був жон праворуч, з боку дверей, жінка і четверо чоловіків. Чоловіки сиділи нерухомо і, здавалось, нікого не бачили. Жон заговорив знову, і тон його був такий жалісний, а погляд такий блукаючий, що пан Леблан легко міг подумати, ніби має справу з людиною з божеволілою від бідності. Якщо ви не купите в мене картини, благодійнику, сказав Жондрет, – то я лишуся без нічого, і мені доведеться кинутися в ріку. І подумати, що я хотів навчити моїх доньок робити картонажі, гарненькі бонбоньєрки. Але де там, для цього потрібний стіл із спеціальною дошкою, щоб скло не падало на землю. Треба спеціальну піч, горщик з трьома відділами для різних сортів клею. Залежно від того, що клеїш: дерево, папір чи матерію, ніж, щоб різати картон, форма для нього, молоток, щоб забити скріпки, пензлики, ще казна що, і все це, щоб заробити 4 су на день, а працюють по 14 годин, і кожна бонбоньєрка проходить через руки 13 робітниць, а змочувати папір, а не зробити жодної цяточки, а щоб клей був завжди теплий. Кажу ж вам, чотири су на день, як його можна жити? Говорячи це, Жондрет не дивився на пана Леблана, який спостерігав його. Очі пана Леблана були втоплені в жондрета, а очі жондрета в двері. Маріус, страшенно хвилюючись, уважно стежив за тим і за другим. Пан Леблан, здавалось, запитував себе чи не ідіот це?» Жондрет три, а той чотири рази протяг на різні тони жалібним голосом Мені залишається тільки кинутися в річку. Я вже зійшов якось по трьох східцях біля Аустерліцького моста. І раптом огидне полум'я спалахнуло в його погаслих очах. Цей маленький чоловік, випроставшись, став страшним. Він ступив крок до пана Леблана і громовим голосом скрикнув але справа не в цьому. Чи впізнаєте ви мене?